знаю, що вигукнути щось треба зорганізуватися. Але коли я побачила таких шляхетних чоловіків, я хотіла сказати «Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!» Я можу... Слава Україні! Я дуже хочу, щоб зараз ви відчули те, що я буду говорити, те, що момент, який починається прямо з цього часу, є унікальним. Пішли, на мій погляд, я на Майдані постійно в мене якась відбувається інтуїтивна річ. Мені щось я чую і відчуваю наперед. І моя зараз інтуїція підказує, що почалися золоті хвилини. Подумайте, не дні, не години, а золоті хвилини України, нашої історії. Я відчуваю, що щось особливе відбудеться у найближчі дні. Я думаю, що це буде чудо. Я знаю, що Бог з Україною. Я знаю, що Бог благословляє Україну. І я хочу зараз звернутися просто до всіх. Нам необхідно подзвонити всім друзям, всім знайомим і попросити їх приїхати на Майдан. Попросити схід і південь на Майдан. Я вас дуже прошу, це настільки важливо зараз, щоб ми гучно, вся громада, яка зібралась на Майдані, давайте зробимо для них відеозвернення і закличемо, бо ми знаємо, чому ми маємо бути на Майдані. І разом скажемо «Схід і південь на Майдан! Схід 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 і південь на Майдан!» Я думаю, що це надзвичайно важливо, коли прості люди кличуть простих людей. Коли прості хлопці і дівчата, які вже тут стояли і стільки витримали на цьому Майдані, попросять приїхати своїх друзів, родичів на Майдан в ці найближчі хвилини, години і дні. Якщо ви не знаєте, як дістатися, і ми розуміємо, що є проблема, є солідарність, ви підніміть просто табличку «Майдан» автостопом. Дуже багато людей дісталися на Майдан. Зупиняються всі водії і безкоштовно везуть з будь-якого куточка країни прямо сюди. І я хочу подякувати за цю солідарність і єдність, бо це є чудо. Це означає, що найсвітліше місце зараз є на Майдані. Я хочу звернутися до всіх, щоб зараз ви відчули цей особливий момент. Бо моє звернення наступне. Якщо в тих людей, які ще на сьогоднішній день називаються владою, хоча для мене вони вже не є легітимна влада, але по факту вони ще залишаються владою, я хочу сказати, Віктор Федорович і всі, хто зараз в уряді, будьте мужніми, будьте чоловіками, складіть повноваження, підіть у відставку самі. Ви залишите про себе добре слово. Люди вас зрозуміють і подякують вам за це. Ми не будемо більше кричати, ми будемо просто просити вас по-людськи. Складіть самі повноваження. Складіть самі повноваження. Складіть самі повноваження. Складіть самі повноваження. Я дуже прошу всіх, хто зараз думає, навіщо їхати на Майдан. Все дуже просто. Відстояти свою честь, свою гідність проти крові і проти репресій. Ми вільний народ. Це є 21 століття. Не можна нас залякувати бити. Не можна нав'язувати рабську філософію. Ми завжди були, є і залишимося українцями. Слава Україні! Героям слава!